Любі діти, світу квіти, рік новий на землю йде, а з ним щастя і вас знайде. В новім році станете ви вищі ростом, промчитеся калиновим мостом у напрямку юності своєї. Та прислухайтесь до вінчівки моєї. Вам на кожен день і цілий рік ангел з неба так прорік. Любіть маму, любіть тата, це найкраща їм відплата за добро і всі турботи. Ви у їхнім серці доти, поки в тілі їх душа. Вивчіть ви про них вірша, намалюйте їм картинку, чи м'яча, чи хоч сніжинку, а вони шедевр побачать і від радості заплачуть. Любіть, дітки, тата й маму, сам Бог дав таку програму, щоб любилися всі кровні, і лиш тоді і між чужими будете шановні. Дітки, ви здоров'я бережіть, як хтось хворий, його мама аж дрижить. Не лякайте матерів, щоб ніхто з вас не хворів, бо здоров'я вкрай важливе. Всяке у житті можливе, та коли здоров'я з вами, щастя й радість ви для мами. Хай новий рік принесе все, що вам потрібно, все. Вітаміни і цукерки, шоколад і феєрверки. Веселіться в новорічному танку. Радість і здоров'ям у однім вінку. Радість і здоров'ям назавжди переплились. Тож здоров'я вам нині і колись. З Новим роком вас вінчую. Нехай сміх ваш всюди чую.